Розпочинаємо день із нової інформації. Я Катерина Серехова. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході країни минулої доби. Ще одного поранено. Його доправили до лікарні. Стан здоров'я захисника середньої тяжкості. Ворог тричі обстрілював позиції українських армійців поблизу Новозванівки та Шумів, відкрив вогонь зі станкових протитанкових гранатометів. А біля Троїцького – із великокаліберних кулеметів. На атаки противника українські оборонці відповідали вогнем. ООН звернулася до Росії через зникнення людей у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, представники міжнародної організації закликали припинити незаконну практику насильницьких зникнень і покарати винних. Таких випадків ООН зафіксували 43, це 39 чоловіків і 4 жінки. Усіх їх катували, щоб змусити давати свідчення проти себе чи інших. Також в організації звернулися до Росії з вимогою з'ясувати долі всіх людей, зниклих безвісти в Ордло з 2014 року. США остаточно вивели війська з Афганістану. З аеропорту Кабула вилетіли останні військові літаки. Евакуацію американських громадян і афганських біженців завершено. Талібан повністю встановив контроль над литовищем. Місія США тривала в Афганістані протягом 20 років. Війська ввели після теракту на башти Близнюки. За цей час загинули майже 2,5 тисячі військовослужбовців і мирних жителів США. Понад 20 тисяч солдатів поранили. Понад 122 тисячі людей вдалося евакуювати з Кабула з кінця липня. Крім США та Канади, афганських біженців прихистили також кілька європейських країн, серед них Німеччина та Іспанія. США і після завершення військової місії планують продовжити дипломатичну евакуацію. Водночас консульську допомогу відтепер надаватимуть зі столиці Катару – Дохи. ЄС вніс США та ще 5 країн до червоної зони. Йдеться про Ізраїль, Косово, Ліван, Чорногорію і Республіку Північна Македонія. Відтак мандрівникам доведеться проходити карантин і здавати додаткові тести на COVID-19. Нові правила ввели через епідеміологічну ситуацію у цих країнах. Проте вони не стосуватимуться вакцинованих туристів. Ба більше, окремі країни ЄС мають право самостійно визначати прикордонну політику. Наразі у переліку зеленої зони ЄС лишаються 18 країн. Зокрема, Україна. Примусової вакцинації для освітян в Україні не буде. Таке пообіцяли у МОЗі і додали, є постанова Кабміну, яка чітко регламентує, у яких випадках може працювати заклад освіти. На тепер щеплення від коронавірусу отримали майже 30% освітян. Водночас, якщо регіон не перебуватиме у зеленій зоні, то заклади освіти зможуть працювати за умови наявності щеплення у щонайменше 80% працівників. У країнах ЄС вирішили більше жодного гібридного навчання. Тільки за партами, у класах та з учителями. Бо дистанційна освіта показала свою неефективність. Рівень знань у дітей за час локдауну сягнув критичного мінімуму. У Бельгії, щоб раз і назавжди забути про навчання онлайн, колективно тепер вакцинуватимуть школярів старших 12 років. Як поставилися до цієї ініціативи в країні та які правила запроваджують у школах, розкаже Олена Абрамович. В ось цю школу торік учні приходили на уроки по черзі. 2 дні – одна половина класу, ще 2 – інша. Решта часу вчилися перед моніторами. Та тепер бельгійська влада вирішила так навчатися неефективно і сидіти за партами мають усі. Гібридне навчання з поділом на групи раніше діяло у старшій школі для учнів від 7 до 12 класу. Менші увесь рік справно відвідували живі уроки. За винятком ситуації, коли хворів хтось із класу і всіх відправляли на самоізоляцію. Тепер учнів, які досягли 12 років, колективно вакцинуватимуть від коронавірусу. Ми вже обговорили це з управлінням освіти та міністерством, щоб зробити це все організовано. Запустити автобуси вакцинації в школах, інформаційні кампанії для учнів та їхніх батьків. Запрошення на вакцинацію підліткам стали надсилати ще всередині липня. Та в Брюсселі відгукувались на них кволо. Наразі перше щеплення зробили лише 20% осіб віком до 18 років. В той час як на півночі країни у Фландрії 72%, а на півдні у Валонії половина молоді. Зважаючи на таку статистику, в різних регіонах діятимуть неоднакові правила для школярів. В Брюсселі учням старшої школи доведеться носити маски під час уроків, принаймні на початку навчального року. Ми бачимо зростання випадків зараження та госпіталізації, особливо у Брюсселі, і нам потрібно бути готовими до повернення людей з відпусток. Це завжди ризикований час.
Кожен третій випадок захворювання на ковід у Бельгії завезений з-за кордону, відзвітувала бельгійська влада. Тож особливо обережними дітей та вчителів закликали бути у вересні. Окрім того, в класах планують встановити очищувачі повітря. Для цього місцева влада має виділити окремий бюджет. На початку року, коли погода ще хороша, ми можемо постійно провітрювати приміщення. Але щоб забезпечити чисте повітря потім, потрібне фінансування для закупівлі спеціального обладнання. В шкіл зазвичай немає на це коштів. Обдумує бельгійська влада також запровадження обов'язкової вакцинації для працівників освіти. Саме педагогічні профспілки наполягли на відміні дистанційного навчання. Мовляв, воно ускладнює роботу і вчителів, і учнів. Тож освітян попросять щепитися, аби було менше підстав відправляти клас на карантин. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Потужна негода вирувала у Києві. Ввечері зірвався сильний вітер із дощем та градом. Деякі вулиці затопило, у місті чимало повалених дерев та стовпів. З перебоями працював електротранспорт, залило деякі станції метро. Крім того, в одному з мікрорайонів після удару блискавки загорілася електрощитова. Наслідки негоди нині ліквідовують комунальники. Один із найпотужніших ураганів за останні півтора століття наробив лиха на південному сході США. Айда, так назвали цей циклон, вже пересилила горозвісну Катріну, яка знищила той самий регіон рівно 16 років тому. Як і тоді, у центрі стихії опинився Новий Орлеан. Подробиці розкаже Вікторія Парфенюк. О, Боже! Ніби іграшковий, зносить дах у одній з лікарень штату Луїзіана у США. Так, ураган Айда вирує на східному узбережжі країни. Йому вже надали четверту категорію потужності із п'яти можливих. Вітер зі швидкістю 240 кілометрів на годину зносить усе на своєму шляху. Зруйновані будинки, вирвані дерева, розірвані лінії електропередач. Буревій уже залишив без світла понад мільйон жителів штату, а також найбільше місто регіону – Новий Орлеан. Я вірю у своє місто. Впевнена, нам вдасться втриматися. Єдине, чого боюся, щоб ця буря не стала черговим ураганом Катріна. Сподіваюся, що цього не відбудеться знову. Айда несе за собою руйнівні повені. Вода затоплює дороги та будівлі з неймовірною швидкістю. Від натиску стихії течія річки Місісіпі змінила напрямок руху та почала текти в зворотній бік. За 20 кілометрів від Нового Орлеану не витримала дамба. Тамтешніх жителів екстрено евакуюють. Умови змінюються так швидко. Очевидно, ситуація з ураганом Айда дуже небезпечна. Ймовірно, що найближчі 24 години будуть руйнівними для нашого штату. Про ураган американців попереджали заздалегідь. Тисячі людей кинулися до вокзалів і аеропортів. Та втекти від негоди вдалося не всім. Понад 200 рейсів скасували ще напередодні. Ми намагалися покинути Новий Орлеан, шукали будь-який рейс, куди завгодно, але деякі з них скасували, а квитки на інші розкупили. Певно, нам так і не вдасться покинути місто до середи. Водночас інші мешканці взялися укріплювати свої будинки та запасатися харчами й паливом. Підготувалися до наслідків стихії і рятувальні служби. Облаштували тимчасові укриття. Ми заздалегідь підготували все необхідне. Зокрема, 2,5 мільйони страв та 3 мільйони літрів води. У нас є генератори і ми постійно на зв'язку з постачальниками електроенергії. Ми повинні бути готовими до того, що відновлення займе багато часу. Декуди кілька тижнів. Ураган Айда вдарив у той же день, що і Катріна 16 років тому. Тоді, у 2005-му, через буревій прорвало дамбу поряд із Новим Орлеаном. Частину міста затопило. Майже 2000 людей загинули. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Вантажний космічний корабель «Cargo Dragon» компанії Ілона Маска SpaceX успішно пристикувався до Міжнародної космічної станції. Стартував апарат зі східного узбережжя США 2 дні тому. НАСА зазначили, корабель доправив понад 3 тонни продовольства, а також обладнання та матеріали. Їх космонавти використовуватимуть для наукових експериментів. Це вже 23-й запуск «Cargo Dragon» до МКС. На цьому поки що все. Більше побачите вже о 8-й. Повертайтеся.